на двоє душах, а його віра, а так направді о милості. Тож вона чекала, чекала, найперш до весни, уже до лята, ще тільки чекала до Михайла, а Михайла не скопає, так? Так і thank you.
Athen. Легенда Гипсона на друга Церца Сварта. Тёрка шестая не до нас, а с 12-м сиожением и платье. И так все потом першим себе уже. Thank you.
Спасибо.